Пане Президенте, я звертаюсь до вас звільнити Україну від кума Путіна. Ми ще раз закликаємо президента як голову РНБО запровадити санкції проти кремлівсько-медведчуківських телеканалів 112 NewsOne. Це не медіа, а засоби пропаганди. Верховна Рада відповідну постанову ухвалила. Рішення за президентом і РНБО. Не біжіть від питання проросійської пропаганди. Хто не голосує зараз за цю постанову, той показує, що він, користуючись інформаційним простором, користуючись ефіром цих телеканалів, підіграє Росії в знищенні нашої держави. Російська пропаганда не має нічого спільного зі свободою слова. Тому ми маємо прийняти важливе рішення захистити нашу державу від щоденної ворожої пропаганди.